Скажіть, будь ласка, як часто ви брешете батькам? Ні, ще ніколи. Інколи по ситуації. А чи були якісь трешові ситуації, коли твою брехню спалили? Я не знаю. Я не пам'ятаю. Ну, була одна ситуація, не пам'ятаю, скільки мені було років, напевно, 15. Я сказала, що я пішла до неї в гості на ночівлю, а я була на якійсь там тусовці незрозумілій. Так, було. І от мене спалили по фотці просто, які я скинула там, і мене спалили. Ну, це таке найтрешовіше. Це дуже сумно. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що все ж таки складніше, брехати чи казати правду? Дивлячись, яка ситуація. Іноді просто правду казати важче, але я вважаю, що брехня все одно випливе, тому краще вже правду сказати, навіть якщо це буде потім якийсь конфлікт. Зрозумів. Чому взагалі брешеш? Щоб мама не хвилювалася по більшості. Ну, напевно, так. Добре, дякую вам, гарного дня.